24 липня мер міста Владислава Трошенко відкрив дитячий ігровий майданчик на Масанах. А вже скоро діти з інших районів міста також зможуть гратися на нових майданчиках. Зі строками та виконавцями депутати вже визначилися. Дві підрядних організації виконують роботи по встановленню дитячих майданчиків. Це «Укртехмаш» та «Інтератлетика». «Укртехмаш» вже працює і встановлює дитячі майданчики. Ми їх плануємо встановити десь орієнтовно середина вересня. І десь так почне, може трохи пізніше, почне встановлювати дитячі майданчики «Інтератлетика». Тобто в цьому році ми всі майданчики, які запланували, ми встановимо. Це 30 комплектів, 30 дитячих майданчиків, дитячих і спортивних, якщо бути точним. Де саме встановити майданчики – питання спірне. У депутатів міської ради виникають суперечки з цього приводу. З місцями встановлення визначались депутати. Тобто ті місця, які визначили депутати, ми на тих місцях і встановлюємо. Зараз на сесію, що буде 11 серпня, якщо не помиляюсь, 5 місць розташування, депутати внесли свої пропозиції, вони будуть змінені. А так, все, що як заплановано, все виконуємо згідно плану. З бюджету виділено 2,5 мільйони гривень на встановлення дитячих і спортивних майданчиків. Ця програма продовжуватиметься і в наступному році.